Великому Бичкові відбувся благодійний турнір з армреслінгу на підтримку ЗСУ. Змагалися 56 спортсменів з Великобичківської громади Рахово, Виноградова та Іршави. Спортсмени змагалися на праву та ліву руку у вагових категоріях 60, 70, 80 та 90+, та абсолютній ваговій категорії. 6,5 тисяч гривень та 100 чеських крон було зібрано під час змагання. На ці кошти будуть закуплені необхідні речі для наших військових, які відправитимуть на передову. Головний організатор змагання – Іван Григорук, двократний чемпіон України серед юніорів та дорослої вікової категорії, багаторазовий чемпіон Закарпатської Львівської області з армреслінгу. Вітаємо переможців, бажаємо їм натхнення до тренувань та нових перемог.